редакция. Всім привіт, це редакція. А зараз ми підключимо трохи сучасних технологій. І це вже редакція в інфрачервоному. Навіщо це потрібно? Все просто. Ми вирішили влаштувати невеличкий батл енергоефективності між міською та обласною адміністраціями. Чому саме ці будівлі? Та тому, що депутати дуже часто використовують цей термін на своїх засіданнях. І нам стало цікаво, у наскільки енергоефективних будівлях вони це роблять. Погнали розбиратись. Допоможе нам всьому людина з тепловізором Сергій Зайченко. Доброго дня. Здрасте вам. Ви інженер, який знайомий вже з цими технологіями, скільки вже? Понад 10 років? Да, первичне знайомство з термографією у нас почалось з 2008 року. Ми зараз просто наводимо на будівлю? Да, в даному випадку тепловізор працює в інфракрасному діапазоні. Любое тело, мы с вами, любые материалы, которые с температурой выше абсолютно нуля, это минус 273 градуса, излучают тепловую энергию. Еще тут у нас... Значит, температура по стене, она достаточно равномерна. Уровень этой температуры, вот в данном случае мы по стеклу видим максимальную температуру 5,6 градусов. Угу. Но это ожидаемо. А если смотреть на стену, то она, температура равномерная. А вот еще она равномерна, это добрый. С одной стороны, это хорошо, с другой стороны, равномерность, значит, равномерность складки, равномерность материала. Это або дуже добре, або дуже погано, если температура высокая. Какие ваши ставки? Тут будут проблемы с энергоэффективностью в этой будивле? Я думаю, что да. Другое дело, как его греют изнутри, то есть работает ли система отопления, насколько она адекватно работает. Ну, зазвичай тут дуже тепло, навіть інколи занадто. Сейчас мы это все увидим. Сейчас на улице у нас где-то примерно, я ехал около 1 градуса, да? Что мы видим по показаниям? Максимальная температура доходит до 3 градусов. Значит, в самом теплом участке зоны ограждающей конструкции температура поверхности около 3 градусов. Вот разница между 3 градуса и разница между 1 градус, вот это наша энергоэффективность. Разница в 2 это добре, погано или средняя? Мое личное мнение, это не самый худший вариант, который может быть. Когда мы ближе подошли, мы уже с вами наблюдаем более разогретый участок и менее разогретый участок. Угу. Но разница чисто визуально не дуже великая была, да? Но она есть. Вот в данном случае мы ее видим. То есть не идеальная стена? Нет. А бывают идеальные стены? Утепленные. Вот тот факт, когда тепло уходит не только... О, Костя, давай, тут дуже цікава картинка. Не только, а вот уходит... Снизу, так? Снизу, да. Значит, причины может быть... Совершенно банально, это труба системы отопления, которая проходит вдоль стены, и мы с вами получаем более разогретый участок вот здесь. Угу. Очень интересно наблюдать. То есть так снизу дуже высокий может быть энерговтрата? В землю теплопотери через фундамент, их можно рассчитать. Угу. Насколько они сильные... Вот выпадет первый снежок, выйдите, посмотрите на отмостку вашего дома, тает снег или нет. Вот это вот будет ответ вам на вопрос. Найпростіший тест. Да, самый простой тест. Подоконные пространства, они перегреты. А их достаточно здесь много.
Що означає, що вони перегріті, тобто що забагато тепла туди уходить? Що через ці участки проходить гораздо більше тепла, ніж в інших містах. Ага, тобто неефективно віддалі стіна має бути рівна по температурам. Якщо б тут був от многоквартирний дом і були б участки, на яких було так називаємо лоскутне утеплення, можна було порівняти той участок, який був утеплен, і той участок, який не утеплен. Контрасти бувають дуже сильні. Як правило, утеплений участок, він більш рівномірний. Ця будівля, якщо та така радянська, ця будівля старіша, вона виглядає ніби тут товщі стіни, все таке, це не грає роль? Матеріал, із якого построєна стіна, є свої параметри. І не завжди толщина стіни є показателем того, що стіна тепла. Угу. В даному випадку, багато років назад говорили, що ракушка 60 см і достатньо тепла стіна. А по параметру вона виходить, ну, як мінімум, під утеплення. Просто в оцінці від 1 до 5 ця оцінка вашої будівлі за попередніми даними? Ну, мабуть, на 3. Міцна така чи ближче до 2? Та ні. Така нормальна 3. Впечатлення, що мерія немножко більш прохладна в поміщенні. Ми оцінювали обладміністрацію за школою від 1 до 5, там була 3, мерія. Ну, як мінімум, не вище. Можна приблизно оцінити ось по цим даним енерговтрати, які в будівлі відбуваються? Після того, як обробуємо фотографії, будемо знати більш точну температуру на поверхні, тому що зараз ми з вами отримали якісну інформацію. Тобто після обробки можна буде говорити про більш точні дані? Про більш точні дані. Так. Окей, тоді я чекаю оброблені фотографії від Сергія, а потім усе вам розповім. Отже, що ми маємо після аналізу даних? Через ребристий дизайн будівлі в обладміністрації є трабли з енергоефективністю. В деяких кабінетах працюють кондиціонери. Ймовірно, що люди догрівають приміщення, а це додаткові витрати на електроенергію. В інших кабінетах навпаки, відкриті форточки. А це також не дуже енергоефективно і, можливо, пов'язано із поганою роботою вентиляції. А тепер мерія. Ймовірно, що в будівлі не все окей із системою опалення. В одній частині приміщень все добре, в іншій майже не топлять. Також є трабли з теплоізоляцією стін і фундаменту. Проблеми зі стінами пов'язані, скоріш за все, із різною кладкою. Коротше, оцінки не змінились. Все так же 3. І в нас прикра нічия. В обох адмінбудівлях є очевидні трабли із енергоефективністю. Це був інфрачервоний експеримент від редакції. Підписуйтесь на нас у соцмережах та будьте енергоефективними. Пока! Вперше в Одесу в офіційному статусі спікера Верховної Ради приїжджав Дмитро Разумков. Він побував в порту, універі Мечнікова та військово-морському ліцеї. Майже всі зустрічі були закритими, проте журналістам показали, як працює одеський воєнний завод «Телекарт-Прилад». Річ йде про те, що в військах пора внедряти автоматизовані системи управління, поддержку принятия решения командирами. Соответственно, мы готовим цифровую платформу, это и программная, и аппаратная часть для тактического звена вооруженных сил, а именно бригада. Соответственно, для этого мы готовим различные командно-штабные машины, комплексы управления роты, взвода и в том числе солдата и штаба бригады. Вся вертикаль. Скажите, ваша часть работы в комплексе «Нептун» завершена? Она завершена, мы находимся на этапе державных выпробований. Мы отвечаем непосредственно за РКП, это машина управления. Машина находится сейчас на заводе, в том числе будет продемонстрирована Дмитрию Александровичу. Дмитру Разумкову провели экскурсию по заводу. Показали обладнання та військову техніку, яку тут виготовляють на замовлення Міністерства оборони України за стандартами НАТО. Ваше співробітництво з Міноборони, які об'єми? Якщо говорити об об'ємах, наприклад, минулий рік ми вийшли там на об'єм порядка 400 мільйонів гривень. В цьому році, звісно, ми плануємо цю цифру увеличити. Це нормальний план по розвитку підприємства, тому ми набираємо персонал, ми докупаємо нове обладнання, тому думаємо хоча б там преодолеть цифру в 500. Є у вас іноземні заказчики? Да, мы работаем с спецэкспортерами оборонпрома, все 5 спецэкспортеров. На сегодняшний день основные рынки это азиатские страны и в том числе Африка. То есть те страны, которые в свое время закупали советское оборудование, мы сейчас активно предлагаем им комплексы для переоснащения вот этих старых баз.
Запитуючи результати реформи децентралізації, Разумков заявив, що її треба довести до ладу вже до місцевих виборів, які точно відбудуться восени цього року. Для цього в нас, в принципі, є час, і я думаю, що ми зможемо це зробити. Разумков не погребував покритикувати владу Одеси. Щоправда, зробив це завуальовано, але всі все зрозуміли. Ну, мне, например, не всегда понятно, когда ресурсы, которые можно использовать на благо той или иной громады, отправляются на хранение на депозиты в тех или иных банках. Во-первых, иногда складывается впечатление, что условия, под которые размещается этот финансовый ресурс, они не всегда конкурентоспособны. И таким образом, ну, есть и в том числе и у общественности замечания о чистоте этого процесса. Во-вторых, деньги сегодня, они стоят дороже, нежели деньги завтра. И имея этот ресурс, не использовать его на полную для решения тех или иных задач. Я понимаю, когда у тебя все замечательно, хотя я ни разу не встречал таких примеров в истории нашего государства. Да, я думаю, что в любом другом государстве. Вітаю! Отже, в той час, коли президент України у швейцарському Давосі спокушає іноземних бізнесменів інвестувати в Україну і пропонує взяти нас до Євросоюзу замість Великобританії, впритул залізничним вокзалом замість МАФу з'явилось незаконне капітальне будівництво. А дізнались ми всі про це завдяки нашим колегам з Думських. Їх журналіст проїжджав повз. Дійсно, піднялась буча. Але чиновники коментують: ми все знали, зараз будівництво демонтується. Як так сталося взагалі, що першими на цю капітальну, так незаконну, капітальне незаконне будівництво звернули увагу самі журналісти, а не ви? Я обращаю ваше внимание, що нами був составлен акт ще 26.12.2019 року і написано письмо в поліцію. Ну, с просьбой установить собственника. Это было 26.12.2019 года. А журналисты у нас подняли данный вопрос буквально там 2-3 дня назад. Нами готовились документы, согласно которым мы сможем аннулировать паспорта привязки. Они подготовлены и уже аннулированы. И я думаю, что это и заставило собственника начать демонтаж данного незаконного строительства, которое он начал. Сколько часов він має на це? Ну, мы за этим следим. Наш инспектор находится на месте, и мы будем каждый там вечер информировать, на каком этапе что происходит. Ну, есть будь-який остаточный термин там? Я думаю, что постараемся до конца недели хотя бы убрать то, что на сегодняшний день он уже сделал. Собственнику было разъяснено, что он осуществляет строительные работы без разрешительных документов, а, б, то, что он захватывает земельный участок, который принадлежит территориальной громаде города Одессы. Мы его будем привлекать как не физическое лицо, как фоповца, да, то есть как юридическое лицо. Я думаю, что там штраф будет больше, около 60 тысяч гривен. Це був сюжет від редакції. Як завжди, цікаво про актуальне. Зустрінемось! Вітаю! Різдвяні святкування вже позаду, але хто заважає про це досі говорити, особливо якщо є запит. Ось і в грецькій залі Українського театру відкрилась виставка «Від Роману до Йордану» для льох персонажів українського фольклорного вертепу. Ну а зараз давайте поговоримо з самою авторкою та дізнаємось всі подробиці. Вертеп має два рівні. Перший ряд, який ми знаємо, божественний, три царі йдуть, Ісусик народжується, Марія і Йосип чекають, ангели співають. Це перший вертеп, який показується практично скрізь у світі, в Європі. В Україні у нас є нижній ряд вертепу, у нас є народні, у нас йдуть коза обов'язково.
слово от говорять «козу водить». Козу водять, власне, під час вертепних дій. А чому? Це не тільки в церкві першу дію виставляли, верхній вертеп виставляли. Історія Ісуса, народження Ісуса, зірка стала. А далі ходили люди і розказували те, що зараз називається «Живая газета». Новини. Як вам експозиція? Ну, розкажіть. Дуже понравилась експозиція, дуже красиві кукли. В тому числі хочу поблагодарити наш творчий колектив «Заграва». Дуже хорошо вони виконали. Дякую. Ну, кожен автор – це особистість, кожен автор сприймає світ по-своєму і по-своєму його виражає. Ваші враження від ляльок? Дуже гарні ляльки. Ну, я не буду приховувати, я вже бачив такі ляльки, і ми знайомі. І це вертеп такий. Ми не маємо, на жаль, в Одесі справжнього вертепу з акторами, які би прийшли, але в нас прийшли ляльки, і вони дають таку святкову програму вертепу. Ви дуже схожі на Тараса Григоровича. Ви дуже любите цього автора, я так розумію, цього письменника. Як давно ви схожі на Тараса Григоровича? Ну, не знаю, не знаю. Я кажу, якщо не талантом, то хоч зовнішністю. Ну. А ви приймали участь так у вертепі будь-яку? Ну так, різдвяно, ніколи. Не запрошували вас так колядувати? Ну, ми колядували. Да. Цього року колядували? Зараз нам цього року колядували. Вон у нас є Елеонора Сергіївна. Ідіть, розкажіть, як ми колядували? Елеонора Сергіївна, кажуть, ви колядували цього року. Обов'язково кожного року колядуємо, всім дуже подобається, як ми це робимо. Коли приходить Дід Мороз, то йому так, якщо є маленька дитина так у домі, то вона читає вірш. Коли вас зустрічають, що роблять ті, хто вас замовив на привітання? Гроші платять. Гроші. Це був виставковий сюжет від редакції. Ставте лайки та пишіть у коментах, чи знали ви про таку кількість персонажів у вертепі. Зустрінемось!